Вербна неділя пов'язана з урочистим днем у житті Ісуса Христа, коли Він в'їхав до Єрусалиму і все місто вийшло Йому на зустріч. Як сказано в Євангелії, люди встеляли Його шлях пальмовими гілками і вітали вигуками «Осанна», як зазвичай зверталися тільки до царя. Причиною радості було чудо, яке Ісус зробив напередодні, воскресивши Лазаря. Символізм цієї події дуже цікавий, дуже великий для нашої церкви, тому що оці пальмові гілки, знаєте, ми дуже часто пов'язуємо ті християни, які весь піст ідуть і постять, змагаються за якісь чесноти. Тобто кожна людина, начебто зустрічаючи Христа як свого Месію, як свого Спасителя, демонструє оту пальмову гілку, яку ми посячемо, і каже: «Господи, ось це моя чеснота, яку я здобув. Те все, що я отримав завдяки Твоїй благодаті в цьому великому пості». У неділю в Тернополі буде театралізований похід з осликом, який почнеться о 9:30 на перехресті вулиць Руської та Йосифа Сліпого. Учасники ходу пройдуть до архікатедрального собору в Тернополі. Там відправлять архієрейську святу літургію. Будемо відтворювати саме ту подію в'їзду Христового в Єрусалим. І запрошуємо всіх взяти в цьому участь. Отже, що буде? Будуть брати-семінаристи, які, знову ж таки, в формі театралізовані відтворять цю подію. Буде особа, яка виконуватиме роль Ісуса Христа, також багато інших персонажів, які будуть відповідати наче тій події, що було вже стільки часу вже минуло від неї. Отже, запрошуємо всіх взяти в цьому участь. Зразу після цього відбудеться архієрейська божественна літургія в архікатедральному соборі. За вербною неділею починається останній перед Великоднем тиждень Великого посту, під час якого згадують таємну вечерю, переказ на суд, страждання і розп'яття та поховання Ісуса Христа.